Добрий вечір. Рада вітати усіх, хто о цій порі з нами. Зазвичай Новий рік та Різдво вважають сімейними святами. Це час, коли велика родина може зібратися за святковим столом. Час для спілкування, подарунків і радості. Проте, на жаль, серед нас чимало людей, які цей час проводять далеко не у приємних клопотах. І сьогодні про такі родини ми будемо говорити з нашими гостями. А саме про родини, які потрапили у непрості, складні життєві обставини. До розмови ми запросили таких гостей і з задоволенням їх представлю. Це начальник служби у справах дітей Черкаської міської ради Світлана Шашлюк, заступник директора Черкаського міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Департаменту освіти та гуманітарної політики Черкаської міської ради Людмила Савранська, старший інспектор Черкаського відділу поліції Головного управління Національної поліції в Черкаській області, майор поліції Віта Шклярук, завідувач відділенням новонароджених та недоношених дітей комунального закладу Черкаська обласна дитяча лікарня Черкаської обласної ради Наталія Русіна, завідувач дитячої поліклініки номер 1 Черкаської міської дитячої лікарні Олена Білецька, завідувач дошкільним навчальним закладом номер 61 Ягідка Департаменту освіти та гуманітарної політики Черкаської міської ради Наталія Горохівська, заступник директора з виховної роботи адміністрації Черкаської загальноосвітньої школи номер 8 Олена Рясна, заступник директора з виховної роботи Черкаського професійного автодорожнього ліцею Ольга Журавель і заступник директора з виховної роботи Черкаської вечірньої школи 2-3 ступенів Черкаської міської ради Тетяна Подгорнова. Вітаю вас в нашій студії. Світлана Олександрівна, перше запитання хочеться адресувати вам. Все ж таки, от які родини ми називаємо такими, що потрапили у складні життєві обставини? Ну, складними життєвими обставинами можна вважати багато обставин. Це саме перше, коли дитина, і саме тяжке, сама тяжка обставина – це коли дитина сиротіє. Це коли втрачаються батьки, і дитина залишається в цьому складному світі один на один. Потім є випадки, коли батьки не справляються зі своїми батьківськими обов'язками, не хочуть виховувати своїх дітей так, як це потрібно по законах людських і по законах юридичних, і ми позбавляємо таких батьків батьківських прав рішенням судів. Далі, коли батьки просто не виконують свої батьківські обов'язки, не турбуються про дітей, не контролюють їхнє навчання, стан здоров'я. Оце в основному такі випадки, коли ми займаємося як служба справа дітей такими сім'ями. Таких діток ми вважаємо дітками, які потрапили в складні життєві обставини. Скажіть, будь ласка, скільки сьогодні діток на обліку у вашій службі? Ну, якщо ми говоримо про те, що в нашому місті на сьогоднішній день проживає взагалі 46 тисяч дітей, то на сьогоднішній день десь біля 600 дітей, якими ми постійно опікуємося, вирішуємо їхні проблеми сімейного влаштування, життєві умови відслідковуємо, виплати державні, ну і так далі. Всім спектром соціальних проблем дітей. Ми сьогодні не випадково ось в такому досить широкому колі зібрались, хоча могли б іще запросити сюди і ваших однодумців, і людей, які опікуються цими питаннями. Чому все ж таки от ми вважаємо, що якомога більше служб треба підключати до вирішення цих питань? Я хочу сказати, що служба у справах дітей, згідно з законодавством, є координуючим центром взагалі роботи по забезпеченню і захисту соціальних прав всіх дітей. У нашому місті за багато років вже склалася система такої роботи, починаючи якраз від пологових будинків, від дитячої лікарні, далі це дитячі наші поліклініки, далі це дитячі садочки, школи, і закінчуючи навіть тими дітками, які вже більш дорослі і навчаються в професійних навчальних закладах. Але проблеми, на жаль, є як у маленьких, так і в старших діток. І через те така система роботи, вона склалася, я вважаю, що вона функціонує досить успішно у нашому місті. Ми постійно спілкуємося з усіма категоріями працівників педагогічних, які займаються цими питаннями, якраз проводимо і семінари, і координаційні наради, аналізуємо нашу роботу, підсумки нашої роботи по основних питаннях захисту прав дітей. Це, я ж вже сказала, це і навчання, це є така всеукраїнська операція, рейд-урок називається. Це ми відслідковуємо ті випадки, коли дітки з неясних для нас поки що причин не відвідують навчальні заклади, ми вивчаємо ці причини, відвідуємо такі сім'ї і в будь-якому випадку не залишаємо дитину один на одним із її проблемами, а завжди доводимо ситуацію до кінця. Тобто у нас такого немає, що ми виявили ситуацію, от про неї поговорили,
і закінчилось на цьому. Кожна наша дитина, вона, їй надається допомога від початку і до кінця вирішення проблеми. І хочу сказати, що це взагалі вся наша робота спеціалістів служби справ дітей – це дуже чітка, індивідуальна, юридична робота із кожною дитиною, з документами по законодавству для того, щоб вирішити питання дитяче. Хочу пані Людмилу також долучити до розмови. Скажіть, будь ласка, звідки ви в першу чергу дізнаєтесь ось про такі кризові, скажімо, родини? Для того, щоб саме виявляти такі сім'ї, які знаходяться в складних життєвих обставинах, ми маємо співпрацювати з усіма організаціями нашого міста, установами, так звані суб'єкти соціальної роботи. Тому ми тісно співпрацюємо із управлінням освіти, з закладами охорони здоров'я, службою у справах дітей і навіть з громадськістю міста. Дякую. Ви знаєте, в принципі, можна скільки завгодно говорити про ці проблеми, але мені хочеться, щоб наші телеглядачі відчули взагалі от ту специфіку роботи, з якою ви стикаєтесь постійно. Знімальна група Черкаської служби новин мала нагоду разом з вашими працівниками відвідати кілька родин, побувати у так званому рейді, який регулярно проводиться. І я пропоную переглянути цей репортаж, а потім ми повернемось до обговорення. У цій квартирі про візит служби знали, тому двері так ніхто і не відчинив. Те, що тут проживає кризова родина, знають усі сусіди. Двоє дітей, один маленький, не відвідує садочок, друга дитина, яка взагалі повинна навчатися і не ходить до школи. Я розумію вас, я нічого вам не можу сказати, тому що вони проходять, вони не вітаються і ні з ким вони не спілкуються. У цьому будинкові двері, схоже, і не зачиняли. Горе-мати добре знає свої права, але не згадує про обов'язки. Я вас в дом не пускала, якого ви мали права отак от сюди зайти без розрішення. Мене для начала це інтересує. Донька цієї пані – школярка. Дівчинка майже 2 роки під опікою. Дитина мала певні проблеми зі станом здоров'я, і мама не займалася лікуванням. Потім передала дитину на виховання в іншу родину і взагалі забула про існування доньки. З донькою не спілкуються, стосунків жодних не підтримує. Вона схильна до брехні, до вживання алкогольних напоїв. Ми спілкувалися з дитиною. Дитина певний час підтримувала маму і дуже хотіла повернутися в родину, але на сьогоднішній момент вона дуже категорично. І після того, як вона розказала, що мама на день народження, замість того, щоб надати дитині подарунок, вона сказала: «Настя, дай мені денег, у мене денег нету». Це взагалі стало такою критичною точкою, і сама дитина готова на те, щоб маму позбавили батьківських прав. Це чи не єдиний випадок, коли батьки заганяють дітей у безвихідь, де вирішенням проблеми є не дитяче рішення, каже Наталя Молчанович. Вкотре питання про позбавлення батьківських прав безвідповідальної матері виносять на розгляд комісії. Схоже, після цих відвідин можна буде ставити крапку. А це вже інша родина. Ледь не скошує з ніг суміш запахів життєдіяльності людини та тварини. Їжею у квартирі не пахне, хоча ранок і маленька дитина для повноцінного розвитку мала би вже поснідати. Скажи, будь ласка, що ти сьогодні снідала? Я їла цей картошку м'ятну із виноградом. Да. Ти в школу ходиш? Ходила тільки, це в мене вже було. Забулося гнити, потім я в школу, мене ніхто не пустив. Зрозуміла, ти хочеш ходити в школу? Майже 15 років родина під наглядом соціальних служб. Протягом останнього часу ситуація погіршилася, кажуть фахівці. 3 доньок, старша незабаром народить, середня не ночує інколи вдома, і служби хвилюються, що 13-річна дівчина може потрапити під згубний вплив дорослих. Це нормальні умови для дитини? Полгода ж собаки нету вже. Собака у нас була, середній дитині подарили маленьку собаку. Вона ж її не прибиралася? Прибиралася, я замітала, убирала. Дитина, якщо собака маленька, вона її не привчила. Я говорю, не ця дитина, середня, та що в санаторії. Так, а чого ваша дитина плаче, що сталося? Тому що постійно приходить ця жінка, приходять інші, і всі починають говорити, що забирати її в інтернат. Хочу вам сказати, що довгий час здесь жили собаки і коти, які свою нужду справляли от сюди, от на ковер. Я тут, здесь не приїхала. Понимаете? І коти, і собаки, і всі. Діти
Постоянный педикулез – это основная проблема этой семьи. Минулого року соціальні служби в судовому порядку вирішували питання про позбавлення батьківських прав цієї мами. Суд тоді відмовив фахівцям і зберіг родину, але ситуація лише погіршилася. Мати сьогодні ніде не працює, родина живе на соціальну виплату. Поліція склала кілька протоколів на маму за незалежне виконання своїх обов'язків та хуліганство. Якщо нічого не зміниться, жінку позбавлять батьківських прав. Будемо працювати із дітьми, можемо попрацювати психолог і мамі. Будемо надавати послуги для працевлаштування і, звичайно, для спостереження умов проживання неповнолітніх дітей в даній сім'ї. Віта Склярук 15 років інспектує такі родини. Каже, змиритися чи звикнути до побаченого важко. У рейдах перевіряють сім'ї, які потрапили в складні життєві обставини. Виявляють батьків, які не виконують свої обов'язки. В разі виявлення таких батьків ми їх, на них складаємо адміністративні протоколи за статтею 184 адміністративного кодексу. Матеріали про адміністративне правопорушення ми направляємо до суду для подальшого притягнення батьків до відповідальності. Попри те, що така процедура довготривала та складна, протягом року у Черкасах 9 безвідповідальних батьків та матерів уже позбавили права на їхніх дітей. Взагалі-то дійсно моторошно на все це дивитися, і хочу зазначити, що на сьогоднішній день вже більше, ніж 9 родин, власне, ми можемо вважати позбавленими, точніше, батьків позбавленими батьківських прав. Пані Віто, я думаю, що дійсно, знаєте, скільки б ви в такі рейди не їздили, скільки б не стикалися з подібними ситуаціями, звикнути до цього неможливо, так? Так, дійсно. Хочу сказати, що наша це основна задача – це виявлення, своєчасне виявлення таких сімей. В разі вже виявлення, проведення з неї роботи профілактичної, попереджувальної роботи, притягнення до батьків до відповідальності. А от скажіть, будь ласка, на яких етапах взагалі треба виявляти такі родини? Чи ми можемо передбачати вже, от, коли навіть, можливо, вагітна ще жінка і ще вона не народила, вже якісь можуть бути такі негативні прогнози щодо того, як вона буде ставитись до своєї дитини? Можна це виявляти, я думаю, на тому етапі, якщо жінка вже не стає на облік по вагітності, можливо, вже будуть якісь думки в неї про те, що вона не хоче цієї дитини. І, можливо, навіть якщо маючи таку от вагітну і знаючи, що вона проживає десь там на дільниці, є смисл звертати увагу на таку майбутню маму. І може бути випадок, що вона дійсно захоче відмовитися від своєї маленької дитини. Хоча, звичайно, це не можна, знаєте, наперед сказати, що так воно і станеться, але подумати про це, звичайно, вже було б доцільно. Скажіть, будь ласка, а були в історії, можливо, такі випадки, коли, наприклад, в пологовому будинку жінка намагалася відмовитись від дитини, потім якось її переконали, що, можливо, треба дитину залишити, але з часом знов-таки соціальні служби стикаються з тим, що ця дитина недоглянута, що батьки живуть якимось своїм окремим життям. Взагалі якось от намагались ви прослідкувати, чи бувають такі випадки? Ну, зазвичай такі випадки, вони завжди відслідковуються. Буквально недавно у нас був випадок, коли мама, навіть був вже складений акт про покинуту дитину, мама відмовилася від дитини, через деякий час вона прийшла і все-таки передумала. Ми відвідали родину, побачили, що дійсно там є створені всі умови. Це була якась, видно, мабуть, така психологічний такий важкий момент у житті цієї жінки, що вона хотіла відмовитись від дитини. Але все-таки разом всі, і служба у справах дітей, і працівники центру соціальних служб, і працівники пологового будинку, всі разом поговорили з мамою, розрадили її, допомогли, і все-таки вона вирішила забрати дитину. Ми вважаємо, що це таке невеличке досягнення в нашій роботі, але, звичайно, ми цю сім'ю будемо контролювати. Взагалі-то такі випадки, коли батьки хочуть відмовитися, вони завжди далі відслідковуються, для того, щоб не було таких прикрих випадків, що десь дитинку знайшли або в якомусь мусорному баку, або десь на вулиці, то такі завжди випадки відслідковуються. У нас, хочу сказати, що у нас у місті все-таки склалася ця система, і всі люди працюють самовіддано. Бо я так думаю, що просто таку роботу робити, як робимо ми всі разом, її просто не можна робити просто так, не люблячи цих дітей. І через те ми всі якби віддаємося своїй роботі, і такі випадки завжди у нас на контролі.
Я хочу сказати саме по цій сім'ї, що вона зараз перебуває у нас в центрі соціальних служб під соціальним супроводом, вона не покинута, з нею, з мамою продовжує працювати психолог, і ця робота буде продовжуватися не менше 3 місяців, при потребі вона буде ще продовжена до 6 місяців робота. Якщо буде все нормально, сім'я буде знята з соціального супроводу, але надалі ще буде здійснюватися моніторинг цієї сім'ї. Якщо родина перебуває під соціальним супроводом, є якась певна визначена регулярність, коли ви маєте відвідувати її, де це має бути, вдома чи в школі, наприклад, якщо це дитина шкільного віку? Це обов'язково, такий моніторинг проводиться разом із працівниками навчальних закладів, дитячих дошкільних закладів, обов'язково поліклініки, ми сюди працюємо з поліклініками, робимо запити, чи вчасно мами приходять до лікаря, чи виконують рекомендації лікарів. Практично раз в місяць ми з такою сім'єю, з такими дітками, ми обов'язково спілкуємося, ми знаємо, що і як у цій родині на даний момент. Крім того, якщо вважаємо, що є якась загрозлива ситуація, ми запрошуємо таку родину на засідання комісії з питань захисту прав дитини. У комісії приймають участь працівники в різних напрямках, це і управління юстиції, і міліція, і управління праці соціального захисту, що стосується виплат дитячих. Ми можемо зразу ж на місці вирішити питання, якісь надання консультацій по виплатах. Тобто, і, звичайно, таким сім'ям встановлюються якісь терміни для того, щоб виправити ситуацію. Контролюємо працевлаштування батьків, оформлення цих дитячих виплат, я ще раз повторююсь. Так що ця сім'я під пристальним контролем працівників всіх соціальних служб. Пані Віто, скажіть, будь ласка, як часто вам доводиться відчувати на собі негатив от таких нерадивих батьків, от яких ми побачили в цьому сюжеті? Як часто учасників цих рейдів звинувачують у якихось бідах тої чи іншої родини? Хочу сказати, мабуть, дуже часто, так як ми часто проводимо рейди спільно з відповідними службами, також проводимо відпрацювання місць концентрації молоді, шукаємо жебраків, діти, які залишили складних життєвих обставин. Тобто це наша робота, ми кожен день з цим працюємо. І, власне, ті діти, які не живуть вдома, жебракують, то швидше за все, ця родина вже десь на якомусь обліку і перебуває, так? Так. Все логічно і, на жаль, да. І також захистити тих дітей від дорослих, які втягують дітей в антигромадську діяльність, тобто жебрацтво, алкоголізм, наркоманію. Якщо ми говоримо про вплив і втручання медиків і якісь пошуки шляхів вирішення цих проблем. Скажіть, будь ласка, що для вас є тривожними дзвіночками, крім тих причин, які вже були названі, для того, щоб звернути увагу на обставини, в яких живе родина, і як ви, власне, дієте в таких ситуаціях? При прибутті дитини з пологу в будинку, зразу на дільницю, здійснюється патронаж лікарем і медичною сестрою. Дитина береться на облік на дільниці. Смотряться побутові умови, належний догляд за дитиною, як дитина доглядається і потребує чи не потребує дитина лікування, як здійснює мати догляд за цією дитиною, якщо догляд не належний, або мати, яка потребує лікування, відмовляється від лікування, ми негайно подаємо в службу інформацію, що от така-то дитина, ми звертаємося в службу справах дітей, і вони нам допомагають разом рішити ці проблеми, або направити дитину на лікування в стаціонар, або переконати мати. І щомісячно дільнична медична сестра і лікар спостерігають за цією дитиною, за умовами догляду та лікування. Стикалися з такими випадками, коли життєві обставини, умови проживання дитини загрожували дійсно, можливо, навіть не лише здоров'ю, а й життю дитини? Життю. Були такі випадки у нас. Була дитина, якій поставили страшний діагноз – лейкоз. Мати повністю відмовилась від лікування. Ця дитина була вилучена з сім'ї за допомогою служб і примусово направлена на лікування в онкодиспансер, в дитяче відділення.
на даний час мати з дитиною не спілкується, дитина отримує лікування там же. А скажіть, будь ласка, яке покарання можуть на собі відчути такі батьки? Це лише якісь адміністративні міри покарання, чи може бути і кримінальна відповідальність? На перший випадок ми складаємо адміністративні протоколи за неналежне виконання батьківських обов'язків щодо навчання, догляду і утримання своїх дітей. Направляємо ці протоколи до суду. По-перше, там йдуть попередження, йдуть штрафи. Якщо ж батьки вже злісно ухиляються від виконання батьківських обов'язків, що передує перед цим, скажімо так, негативні якісь наслідки, то ми батьків притягуємо до кримінальної вже відповідальності за 166 статтею. Там передбачена відповідальність від 2 до 5 років позбавлення. Волі. Дякую. Шановні пані, хочу вас також уже залучити до нашої розмови. От ми говоримо про різні етапи виявлення таких родин. Я думаю, що кожна з вас погодиться, що варто своєчасно звернути увагу. Якщо своєчасно звернути увагу і вживати якісь заходи, то можна запобігти багатьом негативним проявам. Мені хотілося б, щоб ви поділилися своїм власним досвідом з вашої життєвої професійної практики, які були випадки в садочку, в школі, в училищі, можливо, в вечірній школі. І як ви разом, можливо, з соціальними службами, можливо, і з батьками знаходили виходи от з таких кризових ситуацій? Я хочу розпочати з дитячого садочка, що знайомство із родиною проходить тоді, коли батьки приходять влаштовувати дитину до дитячого садочку і подають свої документи на дитину. Керівник виділяє для себе, яка це родина, повна, неповна, багатодітна, чи дитина має статус сироти і чи є на це відповідні документи. Також у приватній розмові ми з батьками обговорюємо, якщо батьки розлучені, то чи є спірне питання відносно виховання і навчання дитини в дитячому закладі. Якщо ці питання спірні виникають і вони не підкріплені ніякими документами, тобто часи відвідування одного із батьків або дні, то ми просимо таку сім'ю звернутися у службу у справах дітей для того, щоб були винесені відповідні рішення. Якщо у закладі виявляються факти насилля фізичного над дитиною, і якщо дитина перебуває у кризовій сім'ї, то ми також надаємо інформацію на службу у справах дітей, надаємо характеристику на дитину, надаємо інформацію про батьків відносно того, як вони проходять разом із дитиною навчально-виховний процес, наскільки вони беруть участь у цьому процесі. І потім вже спільно із службою працюємо. Якщо потрібно до цих характеристик додати акти обстеження житлово-побутових умов малолітнього, ми виходимо. Були в нас випадки, що виходили спільно із службою, а були такі випадки, що виходили самі педагоги і встановлювали, описували цей акт. Тобто, в принципі, існують певні алгоритми. Це не означає, що кожного разу доводиться винаходити велосипед і щось придумувати, і десь бігати між інстанціями. Звертаємося не тільки у службу у справах дітей, а у минулому році ми зверталися у соціальну службу. Там сім'я потрапила у важкі життєві обставини. Мама приводила дитину до дитячого садочку, і така настала мить трагічна. У сім'ї померло 3 особи. Тобто, мама була в розпачі, не знала, як правильно вийти з цієї ситуації. Ми звернулися у службу, дуже вдячні їм, вони надали мамі допомогу. І на сьогоднішній день сім'я, мама і дитина, в хорошому стані, і за них немає таких поглядів, таких негативних на них. Дякую. Пані Олено, знаєте, от часто батьки в таких складних сім'ях вважають, що ось якщо дитина пішла в школу, то нехай школа і займається її вихованням. Я думаю, що теж вам ця позиція є знайомою, так? На жаль, якщо говорити про батьків от саме такої категорії, то саме в них ось є така чітка установка, що я вам в школу привела, а ви тут виховуєте. І дійсно, от моя колега говорила, успіх залежить від того, наскільки ми тісно співпрацюємо з дитячим садочком. От у нас на території поруч зі школою знаходиться 41-й дитячий садочок.
На той момент, коли дітки приходять до нас до школи, ми практично вже всіх дітей знаємо. Знаємо, в яких вони сім'ях проживають. І от нас в цьому році був такий випадок. У нас є дівчинка, яка навчала в 41-му садочку, тепер прийшла до нас. Вони проживають в кризовій родині. І на той момент, коли ми почали працювати з цією родиною, у нас вже була інформація з дитячого садочку. Ми знали про те, що там така складна життєва обставина, там троє діток, дуже складні стосунки в родині. Тому ми дуже активно зараз співпрацюємо з службою стосовно цієї дитини. І треба сказати, що дитина з задоволенням зараз ходить до школи. Звичайно, там в родині є проблеми між членами родини. Але це, скажімо так, завдяки такій правильній профілактичній роботі, яка була проведена з 1 вересня, зараз у нас все під контролем. Тобто там, скажімо так, на належному рівні дитина навчається. І якщо у нас такі виникаючі випадки, у нас в минулому році був такий випадок з дівчинкою, яка тривалий час не ходила до школи, ми навіть вилучали дитину на деякий час з родини, а потім знову ж таки повертали, то треба сказати, що це, мабуть, був за мою 20-річну роботу, мабуть, перший випадок, коли батьки створили такі умови вдома, що ми навіть здивувалися, коли прийшли. Наскільки вони усвідомлено, там батько поставився до тієї, до того, що дитину в нього просто забрали на певний час. Пані Ольго, що ви можете додати до цього? Я хочу сказати, що коли у нас все-таки ми готуємо уже робітників і та категорія дітей, яка приходить до нашого навчального закладу, зрозуміло, що вони вже трошечки відчувають те, що вони вже не є школярами, що це трошечки на рівень вже якби вище статус самої дитини. І хочу сказати, коли приходять у нас такі діти, ми якби починаємо їх із чистого листка так дивитися. Тобто спочатку якби методом такого анкетування серед батьків, а потім навіть і анкетування серед дітей, потрішку, як кажемо, трошечки щупаємо цих дітей, звідки вони і як. І зрозуміло, що коли появляються у нас якісь проблеми з тими чи іншими дітками, допустимо, запізнюється на заняття, можливо, інколи, як то кажуть, пропускає заняття, можливо, має низький рівень знань. Зрозуміло, що співпрацюємо із школою, якщо це потрібно, допустимо, навести якісь справки про те, що це за дитина, що це за сім'я, а потім зрозуміло, що вже починаємо співпрацювати із батьками, це індивідуальні бесіди, у нас проходять ради профілактики щомісячно, коли ми викликаємо батьків на такі бесіди, і зрозуміло, вже стараємося виявити, в якій ситуації знаходиться сама сім'я, чому саме дитина, будемо говорити так, в цей період, допустимо, знизився рівень її там відвідування, чи це занять, чи це, допустимо, є система вже, яка була в школі, і потім вона вже сюди прийшла, тому що коли приходить дитина, і ми при наборі, коли здійснюється набір учнів до навчального закладу, у нас в приймальній комісії вже сидить і працює соціальний педагог або психолог. Якби для того, щоб вже десь в якійсь мірі виявити ту категорію дітей, з якою ми маємо вже працювати. І так десь місяць, це такий, будемо говорити, адаптації, коли ми вивчаємо їх, вони вивчають нас. А вже, як то кажуть, надалі вже починаємо співпрацювати. І у нас діло в тому, що якщо, допустимо, у школі дитина така навчається, то їх всіх 30 чоловік у групи, і там один класний керівник, приділити уваги дитині не так багато часу є, тому що кожен викладач читає уроки. У нас же, коли дитина приходить, в них два керівника. Тобто це є класний керівник і майстер виробничого навчання. Майстер виробничого навчання – це та людина, яка знаходиться 8 годин при них. Тобто з 8 годин ранку, заняття починається половина 9, але він вже відслідковує. Там, Петров, Іванов, ти запізнюєшся, ти доїжджаєш, ти вже приїхав, ми поставили їх на харчування, і так цілий день. І якщо десь під час великої перерви дитина зникла, то ми тут знову ж таки з батьками на телефоні, чи, допустимо, де дитина ділася, чи ти запізнився, чи там десь булочку докупляєш, доїдаєш. Тобто вони у нас знаходяться 8 годин під таким контролем. Тобто не треба думати, що якщо вже дитина такого більш дорослого віку, то вона вже досить самостійно може себе почувати. Зрозуміло, якраз на такому віці найбільший контроль. Ризикований да, вік. Це такий, якраз такий вік від 15 до 18 років, коли вони все хочуть попробувати, все хочуть знати.
Ну і вміти, і будемо говорити, якраз такий вік становлення самої людини. Потребує не завжди, не меншої уваги. Да, і не завжди, як то кажуть, знаєте, як у нас кажуть, є лідери позитивні, є негативні, і зрозуміло, що коли колектив такий, знаєте, з різних шкіл збираються діти, це новий колектив, вони всі хочуть, ну якби такий становлення саме в цій групі, в цьому соціумі. Кожен, якимось чином себе заявити, проявити, хтось позитивно, хтось десь негативно. Тому дуже тісна у нас співпраця із органами кримінальної міліції у справах дітей, із службою у справах дітей, із, навіть із міським центром соціальної служби для сім'ї, дітей та молоді. Така дуже тісна співпраця. Ну і зрозуміло, із вечірньою школою ми також співпрацюємо. Пані Тетяно, я думаю, що ви погодитесь, що дорослі діти, вони теж потребують і часто не менше, а навіть більшої уваги. І якщо ми говоримо про маленьких діток, де більшою мірою робота проводиться з батьками, то вже у підлітковому віці все-таки, я думаю, що ви, мабуть, певний акцент робите саме на становленні вже особистості цієї підростаючої людини. І якщо не завжди можна вплинути на батьків, то можна ще виправити ситуацію, закликаючи до свідомості цього підлітка, так? Насправді це так. І варто сказати, що у дорослих дітей часто навіть і дорослі проблеми. І з досвіду своєї роботи хочу сказати, що вислухавши колег, випадків і прикладів можна навести безліч. Були у нас такі випадки, коли дійсно маму притягували до кримінальної відповідальності, і вона відбувала покарання в Орджонікідзинській виправній колонії саме за неналежне виховання своїх дітей. Були такі випадки в нашій практиці, коли дівчатка в ранньому віці завагітніли, але ви знаєте, що відповідно до нормативного законодавства вони повинні отримати повну загальну середню освіту. І саме в нашій школі ці діти мали можливість і довчитися, і народити дітей. Відповідно, завдяки співпраці із Центром соціальної служби їм надавали статус повної цивільної дієздатності, давали можливість оформити всі документи, і дійсно такі дітки і отримували освіту, і виховували своїх малолітніх дітей. Прикладів дуже і дуже багато. Тобто виправляти ситуацію ніколи не пізно, насправді, так? Так, це не пізно, але варто, щоб цього хотіли самі діти і батьки, якщо це можливо, їх у цьому підтримували. Дякую. Ви знаєте, ми сьогодні розпочали розмову з того, що чимало є форм роботи із батьками, із родинами, із дітьми, з такими от родинами, які потрапили в якісь непрості життєві обставини. Ситуацій зазвичай дуже багато, ми всі тут їх, мабуть, і не зможемо перелічити за цю програму. Але от з деякими ми зіткнулися, побувавши на засіданні комісії справ дітей, і я пропоную переглянути наступний сюжет. У тому ж місті в той же час комісія з питань захисту прав дітей збирається щосереди, аби приймати непрості рішення. За 2015 рік розглянули майже 1000 справ, які стосуються реалізації прав дитини на освіту, охорону здоров'я, соціальний захист, сімейне виховання, всебічний розвиток. Доцільність позбавлення батьківських прав, тобто це як доцільність, тобто комісія приймає рішення, чи доцільно, чи недоцільно. І ці висновки наші, які комісія приймає, вони надаються до суду, а суд уже вирішує, позбавити особу батьківських прав відносно дитини, чи не позбавити. Це питання визначення місця проживання дитини, питання участі одного з батьків у вихованні, спілкуванні з дитиною, зміна прізвища, призначення опіки, піклування над дітьми, які залишились без батьківського піклування, і стали дітьми-сиротами або дітьми, позбавленими батьківського піклування. Це і направлення дітей до державних закладів, влаштування їх, якщо дитина залишилася, як я сказав, дитиною-сиротою, і потрібно влаштувати якусь державну установу, то приймається, виноситься питання на засідання комісії і приймається відповідне рішення, куди її направити, де вона буде подальше виховуватись, навчатись і зростати. Цього разу на розгляд винесено одразу кілька справ про позбавлення батьківських прав, зокрема горе матері 13-річної дівчинки. Відповідачка на засідання не з'явилась, тож можемо поспілкуватися лише з опікуном. Проблемою цього дитини я зіткнулася, ще будучи їй 4 роки. Дитина був без належного догляду, присмотру, вона могла посещати будь-які квартири, будь-які дитячі площадки без присмотру мами вже 4 років. З часом, звісно, проблема
проблема в ее семье усугубилась, так как родители оказались, бабушка, мама, семья пьющая, и ребенок абсолютно оставался без присмотра, что и привело к тому, что однажды с ней случился неприятный случай, она упала с дерева, и у нее случился компрессионный перелом позвоночника. Вопреки или благодаря этому случаю мы узнали, что Настя страдает хроническим заболеванием почек, что, в принципе, и привело вот это вот отношение матери к ребенку. Она голодала, она недоедала, и ребенок не был вымыт, и постоянный педикулез у девочки был. Это все привело к хроническому заболеванию почек, вот такой вот уход за ребенком. И сейчас, к сожалению, эту проблему уже решить нельзя, но приостановить можно. Мама однажды приняла решение, так как мы были знакомы с ней, приняла решение, что девочка должна пожить у нас какое-то, ну, небольшой промежуток времени, пока она решит какие-либо свои проблемы. Слава Богу, о ребенке она забыла благополучно. За это время, которое Настя проживает у нас, а это 2,5 года, она не появлялась ни разу, с ребенком они не встречались, лишь иногда зазванивались по телефону. В основном разговоры были невнятные, мама постоянно находилась в выпившем состоянии, и что травмировало Настю. Настя на сегодняшний день имеет свою комнату, свое место, она абсолютно довольный и счастливый ребенок. И с ужасом вспоминает те дни, когда во время компрессионного перелома позвонка она лежала, была прикована к кровати год. И год она лежала в абсолютно неотапливаемом доме, без еды, булку хлеба ей могли выдать на 3-4 дня. Она все это вспоминает с ужасом. Наступна історія не менш сумна. Ця жінка не може стримати сліз. Нещодавно поховала доньку, а тепер просить позбавити батьківських прав батька свого онука. Вона вказує на те, що батьки малолітнього тривалий час перебували в розлученні. Папа ухилявся від сплати аліментів, має значну заборгованість по аліментам. В листопаді цього року померла мама хлопчика. Бабуся пропонувала батькові забрати дитину на виховання свою родину. Натомість тато написав нотаріально посвідчену заяву про те, що погоджується на позбавлення його батьківських прав. Не підтримує жодних стосунків з дитиною, не вітає його з днями народження, не вітає жодними святами, ухиляється від спілкування з дитиною, не запрошує дитину до себе в гості, взагалі самоусунувся від виконання своїх батьківських прав, а також своїх батьківських обов'язків, а також, якщо враховувати заяву, яку він написав, то це теж в свою чергу характеризує відношення тата до дитини. Елементи не плати, нічого вона получала. І все. Від держави? Да. Допомогу. Да. А батько дитини він черкащанин? Да. І є його батьки чи немає? Є. І дідушка, і бабушка, навіть їх немає, на чому не заграє. Тобто їх для вас немає? Так, і один внук. Розумію. Він женився, живе своїй тілі. А 17-річний Данило сам ініціював процес позбавлення батька батьківських прав. Розповідає нам свою історію. Я с отцом очень давно не общался, я его не вижу, ему на меня наплевать, если так можно выразиться. То есть я никакие с ним отношения не поддерживаю. Но мне не хочется, чтобы я от него зависел. У меня было очень много моментов, когда его решающее слово обрубывало мне все мои планы. Я в прошлом году собирался ехать с друзьями в Болгарию. Требовалось его разрешение. Он мне его не дал, не объяснил даже почему. Он сказал нет и все, никаких объяснений я от него не получил. Не виделся с ним очень давно, если мама его видела где-то в городе, несколько раз они встречались, то у них возникал какой-то конфликт. Она ему говорила: Сережа, мне нужны деньги, Даньке нужно одеться, ему нужно обуться, нужна твоя помощь. Он говорил нет. На мои звонки он не отвечает, не звонит сам, либо сбрасывает и не перезванивает, либо абонент не в зоне действия сети и так далее. Когда я его увидел в прошлом году, опять же, в городе, я ему сказал: пап, у меня выпускной, мне вот уже 9 класс оканчиваю, ты придешь ко мне? Мама не может, она работает, она не может. Давай ты придешь. Нет, у меня на всякие мелочи нету времени, и чепуха это, зачем это мне нужно? Ну, после этого я на него как-то обиделся, но вот это вот все мои действия, это не месть, а даже как-то, даже не знаю, как это сказать, я не хочу от него зависеть.
Голова комісії з питань захисту прав дітей Юрій Гончаров зізнається, раніше й гадки не мав, що в рідному місті стільки неблагополучних родин. І хоча держава намагається в рамках закону їх захистити, хотілося б розтопити стіну людської байдужості до тих, хто живе поруч. Якби тривожить та байдужість людей, оточення, тому що бачить дуже багато, що в якихось сім'ях щось, ну, якби якісь відбуваються не зовсім такі нормальні суспільні речі, і байдужість сусідів, байдужість, де ми бачили і байдужість вчителів, і таке буває, байдужість дорослих до дітей, і, мабуть, це таке одне із самих, сама така незрозуміла річ, це байдужість нашого суспільства, нашого оточення, хто оточує наших дітей. Ось такі абсолютно різні історії, я думаю, що їх чимало, і різноманітних, і подібних на ці, які ми побачили в сюжеті, проходять через ваші душі і через ваші переживання. Скажіть, будь ласка, як часто от дійсно ви констатуєте, що живуть сусіди поруч, є якісь рідні люди, які намагаються просто не помічати те, що відбувається? І чому так власне відбувається? Можливо, все-таки я хочу трошки заперечити. Не всі такі байдужі, не так їх багато. Наприклад, я в своїй роботі частіше стикаюся з тим, що все-таки є і сусіди, які турбуються. Дійсно, може бути така людина, яка пройшла, побачила, двері зачинила, не моє, мене не турбує, щоб мене не доставали потім розпитуваннями, що там відбувається, закриваються. Але є такі сусіди небайдужі, які приходять і кажуть, у нас зовсім недавно був випадок, коли жінка-сусідка звернулася до комітету самоорганізації, їй порадили звернутися в Центр соціальних служб для сім'ї дітей та молоді, тому що вона побачила таку ситуацію, що діти з сусідньої кімнати, вони живуть в гуртожитку, постійно знаходяться вдома самі. Це двоє дітей, одна 16 років, друга дівчинка 5 років, мами десь немає, не ночує. Менша донька спостерігає все, що відбувається старша, вона приймає вже хлопців, вони на площадці курять і менше все це бачить. Тому не можу сказати, що всі байдужі. Є ті, яким не байдужі наші діти, і вони про такі ситуації приходять і говорять. Тому далі ми виїжджаємо в такі сім'ї, вже працюємо. Щодо дівчинки Насті, хочу додати, що от, про яку йшлося в другому сюжеті, в першому матеріалі ми бачили, в яких умовах і як живе її біологічна мама, яка не хоче взагалі нести абсолютно жодної відповідальності ні перед своєю дитиною, ні перед суспільством. І почули думки її опікуна, і я думаю, що можемо порадіти, що ця дитина потрапила в нормальні людські і умови проживання, і вона відчуває і нормальне до себе ставлення, і вона здружилася з дітьми цієї жінки. І, на жаль, звичайно, її маму, я так думаю, що в подальшому буде позбавлено батьківських прав, адже на комісії вже це перше рішення було одноголосно прийнято. Взагалі ситуація абсолютно різні. Є просто батьки, які відгороджуються. От у тата з'явилась нова сім'я, і вже дитина від першого шлюбу йому стала абсолютно непотрібна. А ось щодо ситуації з цим 17-річним хлопцем. Взагалі часто трапляються історії, коли діти вже у більш-менш свідомому віці самі ініціюють позбавлення своїх батьків батьківських прав. Знаєте, взагалі це така сімейна біда, що у багатьох випадках родичі чекають скільки можуть чекати просто. Для того, тобто щоб терплять і намагаються якось домовляються, якось поки хватає терпіння. А дітки в цей час підростають.
І приходить така, якби, такий час, така точка, коли, як сказав цей хлопчик, уже просто сама дитина не може цього терпіти. Просто вона відчуває оцей біль, що вона покинута. Ви знаєте, що дитині треба і тато, і мама завжди, і дитина люба, навіть мама, якщо вона вживає алкоголь, і батько. Все одно ці діти, вони тримаються до останнього цих своїх батьків, і це дитині, це теж дуже велика душевна робота і душевна драма для дитини, щоб самій вийти і сказати, от я прошу позбавити моїх там маму чи тата батьківських прав, бо я вже більше з цим жити не можу. Але такі випадки трапляються. Ну, я вам скажу чесно, десь 2-3 випадки в рік у нас таке є. І знову ж таки, хочу сказати, що все-таки ми, кожний випадок, ми стараємося в будь-якому випадку разом із першим центром соціальних служб, із навчальними закладами, з поліклінікою, все-таки люба ситуація, яка в нас появляється, така тривожна, ми стараємося всі разом зробити так, щоб в сім'ї налагодилася ситуація, щоб батькам розповісти, що вони все-таки відповідають за свою дитину, перед собою в першу чергу, перед суспільством, як кажуть, перед Богом за цю дитинку. І зачастую от такі випадки, такий позитив у нас є. Хочу сказати, що недавно буквально у нас був випадок, у нас є багатодітна сім'я, з якою, ну, довгий час ми співпрацювали, і, ну, літом сталося так, що троїх маленьких діток вони просто забули забрати із садочка, вже було 8 годин вечора, і працівники садочка викликали міліцію, був складений акт, і дітки були відправлені в реабілітаційний центр. От. І нам вартувало багато часу і багато зусиль, щоб повернути цих батьків до дітей. Коли ми приїхали, подивилися на той час, що робилося в квартирі, це була трьохкімнатна квартира, але вона була захаращена, одна кімната просто була, ну, не можна було користуватися нею, там просто якийсь мотлох був, просто дітям там не було взагалі ніяких умов. І все-таки, наскільки такий був супротив цих батьків, але врешті-решт ми добилися того, що кімнату звільнили, що підключили світло, яке було на той час відключене, ну, трошки попрали там білизну, одяг той порозкладали, і врешті-решт дівчинка пішла в школу, яка не вчилася, хоча вже була шкільного віку, вже повинна бути, ну, скажімо, в третьому класі, а вона зараз в першому, бо вона не готова, але все-таки ми добилися того, що дитинка таки пішла в школу, і цим дітям таки створені умови, такі, які на цей час можуть батьки створити. І, звичайно, що ця сім'я буде під контролем і далі, але хочу сказати, що спільними зусиллями, в тому числі, до речі, і комітет самоорганізації населення мікрорайону, ми всі разом добилися того, що все-таки батьки, що діти залишилися з батьками, хоча була така ситуація, що ми навіть два рази, один раз, через рік, другий раз подавали документи на суду про відібрання дітей у батьків, поки що без позбавлення батьківських прав, як остання така профілактична міра. От. І вважаємо, що на цей час от ситуація більш-менш владналася, вважаємо, що це наша спільна перемога. Так що є у нас такі випадки теж. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, на законодавчому рівні сьогодні ми можемо говорити от про повною мірою здійснення захисту прав дитини? Я вам скажу, що з точки зору держави, от, обов'язків державних інституцій, так можна сказати, то так. Законодавство виписано так, що ми повинні всі разом, управління, відділи, скажімо, міської ради, які дотично займаються захистом прав дітей, тут наші обов'язки абсолютно чітко виписані. А от з моєї точки зору, я давно працюю в службі справ дітей, з моєї точки зору недостатньо виписана відповідальність батьків за виконання своїх обов'язків. Абсолютно недостатньо. Адміністративна відповідальність, вона, в принципі, дуже часто батьки навіть її не відчувають. Ну, поговорили ще раз із батьками в судовому, ну, в суді, скажімо, і вийшов звідти, і знову нічого не міняється. Це в кращому випадку вийшов, а часто батьки просто і не з'являються навіть на засідання. Інколи навіть не з'являються, бо немає процедури розгляду адміністративних матеріалів. Тобто, але все-таки це якби такою, з такої моральної точки зору, але з точки зору збору матеріалів на позбавлення, то це одне, притягнення до відповідальності адміністративної, друге, тоді вже ми маємо можливість ставити питання про кримінальну відповідальність за злісне невиконання батьками своїх обов'язків. Ну, і буває таке, це дуже поодинокі випадки, але були такі випадки, що це було реальне позбавлення волі. Реальне позбавлення. Пані Людмила, ви погоджуєтесь так з цією точкою зору?
Тому що якщо на нас державою покладаються якісь обов'язки, які ми маємо виконувати відносно сімей, які знаходяться в складних життєвих обставинах, то з сторони сім'ї це має бути лише добровільне погодження на співпрацю. От, дуже важко, якщо сім'я, от, дійсно, можемо в цьому випадку сказати, що кризова, і дуже важко її спонукати, наприклад, до соціального супроводу, щоб, тому що, щоб сім'я змінилася, потрібне її бажання. От, а якщо сім'я не бажає і ще й немає ніяких з боку держави таких важелів, то дуже, дуже важко, але ми намагаємося. На жаль, маємо вже завершувати наше спілкування. Я дякую всім, що ви сьогодні взяли участь в обговоренні. Ми порушили, на мій погляд, дуже важливу проблему. Звісно, сьогодні ми так в цілому загально говорили про це, але мені здається, що, можливо, хтось із телеглядачів не просто зацікавився цією темою, а, можливо, ми змусили когось замислитися і бути більш уважними до того, що відбувається навкруги, як живуть сусіди, чи не плачуть вечорами в квартирах діти, чи не бігають ці діти десь недоглянутими зранку до вечора на спортивному чи на дитячому майданчику. Я думаю, що якщо ми будемо порушувати оцю стіну людської байдужості, про яку ми вже сьогодні не один раз говорили під час нашого спілкування, то все ж таки не дарма кажуть в народі, що вода і камінь точить, і ми цю ситуацію потроху, але будемо поліпшувати. Дякую вам за вашу роботу з новорічно-різдвяними святами, і дійсно хочеться побажати, щоб роботи саме в цьому напрямку було у вас поменше, і щоб ми більше говорили в цій студії про якісь приємні і позитивні моменти. Шановні телеглядачі, нагадую, що сьогодні в нашій програмі ми порушували проблему неблагополучних родин в нашому місті, і сподіваюся, що ті зерна, які ми намагалися посіяти і якось так ненав'язливо взивали до вашої свідомості, що вони ляжуть на благодатний ґрунт і дійсно змусять вас замислитися над тим, що відбувається поруч. Дякую, що були з нами. До зустрічі в ефірі.